так и заработка. В связи с чем противно 2015 года предприятие пожимало 4 миллиона убытков, протягом 2020 года майже 14 миллионов. Якщо тарифи не будуть нові підтверджені, то на плановий період то прогнозний збиток становить 26 мільйонів. Це за цей період зросла ціна природного газу, це сукупна і сам природний газ, і транспортування, і розподіл. То на 17,3% відбулося зростання вартості природного газу. І для відома фактична ціна за травень ще з 2021 була ще більше 9,566 в боку 885, той, що ми плануємо тарифи. Відбулося зростання електричної енергії на 24,4%. Також прожитковий рівень збільшився на 20%. Щодо водопостачання, по місту Лубни водопостачання збільшилось з 37,5% по місту Кирилівка 1,6%. Лубни водовідведення 39,5% і Кирилівка більше 39%. Що ми плануємо? По нашим розрахункам, тариф для населення зростає на 27,1%. Тобто, якщо в діючому тарифі тариф за одну гігакалорію становить 2028,11 копійок, то планується 2577,32 копійки. Але при цьому підприємство просить надати дозвіл і застосувати двоставки від тарифу. Двоставки від тарифу. Це надасть змогу населенню протягом зими сплачувати менше, але якась частина постійна зміна, яка потрібна для обслуговування і для роботи підприємства підготовки купального сезону, перенесеться на літні місяці.